Так, вітаю всіх. Ми онлайн. Ми продовжуємо проект Центру Шептицького «Знаки часу». Нагадую, минулого року ми говорили про виклики, які поставив перед світом і нами, і перед цілою історією, перед мистецтвом, економікою ковід. Цього року вже котрий місяць ми обговорюємо тему війни, як ми змінюємося, як змінюється світ навколо нас, як ми реагуємо, як відповідаємо на ці виклики, і як світ навколо нас змінюється і відповідає на його виклики, пов'язані з вторгненням і агресією Росії проти України. А сьогодні говоримо з відомою мистецтвознавицею і кураторкою Катєю Тейлор. Катю, вітаю. Доброго вечора. Доброго вечора. Катю, перше моє питання. Де вас застала війна? І як ви адаптовувалися, які ваші перші кроки були? Розкажіть трохи, пригадайте цей досвід перший. Я повернулася до Києва з двохмісячної подорожі. Я була на Шотландії, в Уганді, тобто це така була в мене експедиція. І я повернулася буквально на день, прилетіла останнім літаком 23 лютого. І, власне, прокинулася наступного ранку. І зрозуміла, що світ змінився назавжди. Прибула в Києві один день, 25-го поїхала на Західну Україну, де чекала на своїх батьків, поки вони погодяться, власне, поїхати зі мною далі. І це тривало місяць. Тобто війна мене застала в Києві. Більш того, я летіла, я ще була в Туреччині на пересадці, і я вже розуміла, що, ну, тобто, я можу не вилетіти далі, і я все одно вирішила летіти додому, бо я не була там давно, я, ну, тобто, для мене це відчуття дому було дуже важливе, і зараз я розумію, що це було дуже правильно, тому що потім почалася подорож, яка триває досі. Це була мистецька експедиція? Ні, це, власне, були такі в мене довгострокові канікули, які плавно перетекли просто в роботу в онлайні. І, ну, тобто, я завжди стараюся проводити зиму так довго, як я можу в Азії. І ось, власне, цього року це теж вдалося зробити. А для вас, у вас ще збереглися свіжість тих спогадів з, ну, ніби попереднього життя? Так, це важко, тому що це дійсно відчувається як якесь попереднє життя, можливо, навіть не моє, і тільки якісь фотографії, які вспливають в соціальних мережах або в телефоні, нагадують про те, що, о, дивись, там ще сонце, море і така безпечність, і нічого поганого не відбувається. І, звісно, все, на що ми дивимося сьогодні, навіть коли я дивлюсь сьогодні, навіть якщо це не пов'язано з війною, я все одно дивлюсь на це крізь призму війни. Катю, коли ми з вами домовлялися про нашу довготривалу, намагання центру Шептицького запросити приватно вас в якийсь з наших проєктів, вже триває вже якийсь час, і у нас маленька команда, ми дуже часто якось не дуже справлялися з нашими величезними цими проєктами. Дуже радий вас насправді бачити з нами і показати вас нашій публіці. Коли ми з вами домовлялися зараз про цю розмову, ви були якраз на Каннських Левах. Я не буду довго розказувати, що це таке. Прошу вас розказати. Це дуже відомий такий фестиваль. Як відбувався цього року? Розкажіть кілька слів про цей фестиваль і, ну, свої враження від нього. Так, ну, спочатку треба дати трошку контексту, бо я не просто так там опинилась, ми робили виставку в Римі, про яку ми поговоримо трішки згодом, і, власне, Рим – це 700 кілометрів від Каннів, і мені все одно треба було подорожувати далі на північ, тому я просто зупинилась, тому що фестиваль якраз проходив в зручні для нас дні. І ми заїхали командою в Канн, власне, і там відбувався фестиваль креативності, як вони його називають, організатори, або, як його називають у всьому світі, фестиваль реклами. І це, ну, власне, фестиваль, присвячений всій цій креативній індустрії.
інноваціям, якимось нестандартним рішенням, дуже багато соціальних питань підіймається, але також дуже багато присвячено найбільшим брендам в світі. Ось тому так, там також приймали участь українці. Українці цього року отримали 3 призи. Здається, жодного золота, але там є срібло і бронза. І, власне, я опинилась на фестивалі, бо він цього року був безкоштовний для українців. Зазвичай участь досить дорого коштує, а цього року вони зробили це, власне, доступним. І я також з креативної індустрії, мені це цікаво. Власне, ми працювали до цього і, сподіваюсь, будемо працювати далі на межі бізнесу і мистецтва, цих цікавих колаборацій. І тому, власне, мені було цікаво поїхати і подивитись, чи може там бути для нас якесь натхнення. І, ну, будемо чесними, ми дуже, дуже втомились після просто, ми як подорожуючий цирк з міста в місто переїжджаємо, і я, власне, живу більшу частину просто в машині. Ось, тому хотілося якось отримати якісь нові враження, там було багато українців, це теж було важливо. Ось, і, власне, світ рухається далі, тобто війна триває, там є, там було 2 події, можливо, більше, але я застала 2 події, організовані на честь, власне, України, щоб її підтримати, щоб показати, що, ну, власне, Brave Ukrainians. Ну, це було важливо, але, на мій погляд, цього було все одно недостатньо. Тобто недостатньо було української присутності і недостатньо було присвячено українському питанню. Але, тим не менш, ну, тобто, підтримка з їхнього боку була. Катю, у мене таке трохи провокативне зараз питання, але не можу вам його не задати. Попередні 8 плюс років інформаційна політика чи інформаційні вкиди, інформаційні атаки, або наш лексикон тепер війшло ще, ну, насправді військовий термін, та він звучить як ІПСО, і ми навіть говорили трохи в своїх ефірах Центру Шептицького про це. Інформаційні операції. З боку Росії всі ці роки вони час від часу були доволі креативними, їх було дуже багато. Зараз в мене питання таке. Наскільки креативною є українська інформаційна політика як всередині, так і назовні? І чи можна було би зробити її креативнішою? Угу. Ну, я дійсно вважаю, не тільки тому, що я українка, а тому, що я бачу, що відбувається, власне, в світі. Мені цікаво спостерігати. Я вважаю українців дуже талановитою нацією. І, власне, те, що стосується культурної і креативної індустрії, тут дійсно дуже багато людей, які, власне, роблять інновації і знаходять якісь дуже нестандартні рішення і для промокампанії, і, власне, різні лозунги, і тексти, і музика, і мистецтво, і так далі. Ну, тобто, я вважаю українців дійсно дуже креативною нацією, але справа в тому, що цього недостатньо. Да? Недостатньо для того, щоб це було інструментом політики, да? Ну, тобто, або публічної дипломатії, або культурної дипломатії. Тобто, це один, якби, такий один інструмент, який ми можемо використовувати, але нам потрібні інші люди, да, для того, щоб це просувати. Нам потрібні політики, нам потрібні посольства, нам потрібне Міністерство закордонних справ, і нам потрібно розуміння цих великих структур, які, власне, будуть це рухати, що на це треба виділяти кошти. Тобто це велика машина, і, на жаль, креативність сама по собі, ну, тобто, зараз дуже багато робиться, і от, власне, якраз була на Каннських Левах дуже класна ініціатива Банди, Банда рекламної агенції, яка зробила Brave Ukrainians, наприклад, не витративши на це ні копійки взагалі грошей, вони просто зробили дуже класну рекламну кампанію просто Brave Ukraine жовтим по синьому, дуже просто, але воно з'явилося в Нью-Йорку, в Токіо, в Лондоні, усюди, де є діджитал реклама, як така. Тобто, ну, це дуже просте рішення, але воно креативне.
Але справа в тому, що цього недостатньо. Ми зараз отримуємо дуже багато підтримки різних фондів, грантів і так далі. Просто величезну кількість. Але якщо держава хоче просувати свій власний бренд, вона має сама в це інвестувати. І коли я кажу про інвестиції, це не тільки про гроші, да? Це також про залучення команди, про розуміння процесів, про невтручання в креативну частину, да? Бо є люди, які розуміються на цьому краще. І так далі. Тому я просто думаю, що ну, тобто, цього недостатньо. Перш ніж ми поговоримо про те, чим ви публічно актуально займаєтеся, і що ми бачимо з ну, ваших соціальних мереж, в мене питання щодо, на мій погляд, чудового проєкту, і якщо він зараз знову працює, він часом спочатку війни зачинявся, але зараз він знову працює, знову активно наповнюється. Називається цей проєкт «Парк 3020» або «Парк 3020». Я не знаю, як правильно, я називаю «3020». Нам пощастило, що він недалечко від Львова, зовсім недалечко, насправді, від Львова. Ви ж були залучені до цього проєкту, м'яко кажучи, залучені, тобто ви, ну, моторили цей проєкт. А скільки зараз ви до нього є залучені? Наскільки ви спілкуєте за ним? Так, дійсно, ми вигадали концепцію парку, розробили стратегію, маркетинг-стратегію, бренд-стратегію і так далі. Я була куратором цього парку, це була така дуже цікава для мене, дуже цікавий для мене виклик, кураторський в тому числі, бо працювати з публічним простором досить цікаво і з великою формою, але, власне, якраз частиною нашої роботи було зробити так, щоб він міг існувати самостійно і надалі вже від без нашої підтримки, тому він просто пішов у вільне плавання і власне Eden Resort, який їм опікується, вони наймають вже людей, команду, яка займається програмою цього парку, тому, на жаль, на щастя, але ну просто ми залишаємося у добрих відносинах, але парк живе своїм життям. Так, ми вже маємо перші питання, але, дорога публіка, якщо дозволите, я їх за принаймні 15 хвилин почну задавати. Катю, давайте поговоримо про те, чим ви займалися за от останні кілька місяців. Отже, були виставкові проекти Artist Support Ukraine і The Captured House. Чи можна попросити вас розказати? Отже, почнімо з Artist Support Ukraine. Кілька слів. Розкажіть, що це був за проєкт, як він народжувався? Artist Support Ukraine – це ініціатива, яка була створена 2014 року, коли почалася війна на сході України. Її придумав на той момент мій партнер Володя Кадгроб. І ми її запустили, і вона якось так полетіла, бо художники з усього світу почали надсилати свої твори. Ідея була в тому, що ти надсилаєш свій твір, який ти, власне, зробив на підтримку України, ми його публікуємо, українці це бачать, їм це допомагає морально триматися і так далі. Воно довго не протрималось, тому що інтерес до війни в Україні дуже швидко згас. Ось, а потім, коли, власне, почалася вже війна 24 лютого, Володя мені просто, ми вже не в партнерстві, але він позвонив і каже, треба запускати. І ми, власне, створили для нього так Інстаграм швидко, і він полетів просто в один день. І художники, ну, тобто нам досі кожного дня просто приходить по 100 творів. Не всі з них добрі, ну, тобто гарні в сенсі креативу, власне. Але дуже багато підтримки, і ми публікуємо тобто найцікавіші з цих творів, бо ну тобто більше неможливо публікувати. Ось, але коли я побачила, що воно росте, я зрозуміла, що ми можемо власне зробити якусь щось більш ефективне, ніж просто викладати фотографії в Інстаграм. І ми створили Ready to Print Exhibition, тобто виставку, яку ти можеш роздрукувати в будь-якому місті в світі.
І це може зробити галерея, музей, не знаю, салон краси, будь-яка організація, яка хоче, і виставити це просто в своїх вікнах, наприклад. І ми отримали багато запитів і зробили вже 10 повноцінних виставок в різних містах і країнах, і включаючи проєкт, який було створено в Південній Кореї і в Канаді, і дуже багато, звісно, галерей в Європі. І окрім цього, там є окрема сторінка з донатами, коли ти можеш просто надіслати гроші, скільки завгодно, скільки можеш, як гість галереї, да, наприклад, як гість виставки, або купити принт, і, власне, тоді ці гроші підуть конкретно художнику, який створив цю роботу. Ось, і воно якось почало так розвиватися і будуватися просто якось дуже динамічно. І я просто пам'ятаю, що коли я його створювала, я зазвичай просто їхала десь машиною або на Західну Україну, або вже в Європу, і я от лівою рукою рулю, а правою просто начитую повідомлення своєму дизайнеру, як що треба робити, щоб оце сюди, і запускаємо за 15 хвилин. Тобто він, власне, отак і створений, і мені здається, що, ну, тобто не було часу, і це було неважливо, неважливо було робити суперскладні структури, важливо, щоб воно працювало. І воно запрацювало. Ми підтримали наразі небагато художників, десь тільки 30 людей, а не тільки художників, а взагалі людей з креативних професій, але ну, ми видаємо такі міні-гранти по 100 євро, вони не завжди йдуть там на матеріали для мистецтва, вони ж можуть піти хоч на продукти, це нас взагалі не стосується, але ми просто зробили якби такий відкритий open call і, власне, отримали 450 заявок. Тобто перед нами стоїть дуже велике завдання допомогти хоча б частині з цих людей, бо виявилося, що у цих, власне, художників, творчих людей, які дійсно потребують допомоги, їх дуже багато. Бо, наприклад, там, я не знаю, художники може якось на резиденції виїжджають або ще кудись, а є, наприклад, актори театру, які просто залишились без роботи, якщо ти чоловік, і ти не можеш виїхати на резиденцію. І ти, ну, тобто, це дуже складні ситуації. І ладно, там, може, в тебе є якісь збереження, там, не знаю, збережені кошти, але багато людей просто хочуть допомогти своїм батькам або комусь потрібні ліки. Ну, тобто, це безкінечна розмова, і ми просто, от, я з'ясувала, що є такий дуже великий запит, і ми якось спробуємо реалізовувати, допомагати хоча б частині цих людей. Тобто Artist Support Ukraine, воно, можна сказати, вирісло, якщо так, або росте у якусь фундацію. Я просто сподіваюся, що вона буде спроможна допомагати більше. Катю, вашою сильною стороною завжди було невіра в те, що художники повинні, ну і не тільки художники, митці повинні бути бідними, нещасними, упослідженими, ецетера, ецетера. Тобто вашою сильною стороною завжди було те, що називається капіталізація мистецтва і так далі. Ну, просто я згадую роками, і це, ну, просто це факт. Як митці можуть капіталізуватися зараз? І чи вам не здається, що зараз є дуже добрий час починати продавати українське мистецтво за кордоном? Так, зараз дуже важливо. Так. Ну, по-перше, так, я дійсно вважаю, що люди просто мають отримувати платню за свою роботу. Я взагалі не розумію, звідки це пішло, що вони не мають. От зараз я в Європі дуже в різних країнах знаходжусь, і усюди людина, яка, ну, будь-якої творчої професії, вона, ну, тобто, заробляє гроші так само, як людина будь-якої іншої професії. Катю, я думаю, що ми знаємо з вами, звідки воно пішло з Росії, насправді. Ну, так. Це російський, ну, наратив. І російський наратив, і взагалі Радянського Союзу, і, ну, тобто, і окрема розмова. Але так, як можна, власне, заробляти зараз? І я думаю, що, ну,
вперше дійсно продавати. Зараз є можливість продавати і через NFT, якщо, наприклад, ти в Україні, ти не можеш виїхати, в Україні ніхто не купляє, бо, власне, колекціонерам або просто покупцям не до цього. То дійсно, тобто для того, щоб продавати, треба виходити на міжнародний ринок. Але тут є певна проблема, яка завжди була проблемою для українських художників, бо вони хочуть продаватися одразу дорого, а так не буває. І тому треба починати з нуля або продавати тиражні, не знаю, принти або будь-які інші твори, які будуть коштувати недорого, але вони будуть приносити якийсь системний дохід. Це один момент. Другий момент, якщо ви можете виїхати, звісно, тут насправді не завжди. Якщо можна виїхати на резиденцію, резиденції зараз багато резиденцій оплачуються, не всі, але такі можна шукати. Це скоріше для жінок з дітьми. І також є грантові програми, які підтримують художників, які саме залишились в Україні. Тобто на кшталт навіть нашого Artist Support Ukraine, але більш такі великі, серйозні організації. І вони, вони інвестують саме в український ринок, скажімо так, або в українську середу, скоріше, для того, щоб ці художники продовжували робити те, що вони роблять. Я не можу сказати, що це там якісь великі гроші, бо, звісно, якщо ти хочеш працювати по якимось правилам європейського мистецького ринку, то мені здається, нам треба пройти дуже довгий шлях для того, щоб вийти на ці власне цифри. Ми відкатилися назад. Ось тому треба просто прийняти те, що це будуть інші якісь гонорари та інші продажі, ніж були раніше. Але це буде більше, ніж нуль. І мені здається, в наших обставинах це гарна новина. Те, що стосується питання про, власне, чи гарний зараз час для українців, так, це, мені здається, найкращий час в цьому сенсі. Це дивно прозвучить, але так воно і є. Війна надає, це така катапульта для кар'єри. І треба це використовувати, тому що, можливо, цього інтересу до України не буде надалі, такого сильного. І це не означає, що війна закінчиться. Тому треба зараз списуватись з галереями, з інституціями, резиденціями, музеями, з ким завгодно, для того, щоб представити своє мистецтво, для того, щоб зав'язати ці зв'язки. Тому що наразі українцям все одно надають дуже багато допомоги і резиденцій, і виставкових просторів. Це не означає, що це буде прям супер просто, але це точно буде простіше, ніж там, і скоріше, ніж там, не знаю, рік тому. Катю, розкажіть про новіший проект The Captured House. Про що він? Правильно я розумію, що це сучасне мистецтво реагує на війну? The Captured House, насправді, він з'явився теж дуже швидко, там десь всередині березня вже була написана концепція. Це не означає, що він не серйозно продуманий, це скоріше означає, що воно, я просто відчула, що художники почали реагувати, бо перший місяць вони, перші там 2-3 тижні вони мовчали взагалі. Це зрозуміло, бо багато хто просто рятував своє життя і життя своїх близьких. А потім вони якось почали одночасно, дуже прям там на третій тиждень вони почали працювати. І це все були рефлексії, звісно, на події. Але вони були дуже різні, і я побачила певні тенденції, наприклад, те, що художники, бо вони мали покинути свої студії, вони перейшли з великих форматів або будь-яких різних медіа, вони різко перейшли до такої дуже простої практики, не знаю, ручка, папір і і знов все таке перетворилось просто на 2D, на дуже такі короткі прямі меседжі. І я побачила, що художники хтось рефлексує, хтось документує події, наприклад. А для когось це певна терапія, яку вони, власне, роблять, бо вони не можуть цього не робити, бо воно накопичується. Це їхній спосіб не зійти з розуму, наприклад.
Для когось, там, як не знаю, для Ліфтини Кахідзе це політична така, дуже потужний політичний вислів, да? І так далі, і так далі. Тобто мотиви, тема нібито одна, а мотиви внутрішні дуже різні. Ось, і потім я почала, власне, спілкування з нашим донором, якось вони спитали, чи є у нас якісь ідеї, і я така, ну, давайте, я подумаю. Я почала думати, збирати це, подивилась, що є взагалі на сцені, і тоді зрозуміла, що, ну, тобто, що в мені теж щось народжується, але я не можу це поки що сформулювати. І десь я взяла паузу, і, власне, за тиждень... ви знайшла якби всередині себе цей концепт, і The Captured House – це назва, яка відсилає нас до розповіді Хуліо Картасара. Власне, він писав про Аргентину у 70-ті, і це дуже короткий розказ, я рекомендую всім його прочитати, бо не із-за концепції, а із-за того, що я думаю, що кожен відчує зараз те, що я відчула. Я давно його не читала, я не поверталась до нього, мабуть, років 5 чи більше, але воно якось отак от сплело в мені. І це розповідь головного героя, який дім якого захоплюється невідомою силою, і він якось зі своєю сестрою, це класний дім, де їм було, де їм класно жилося, і вони нічого не хотіли ні від кого, вони любили дуже цей дім. І потім ця невідома сила, вона починає захоплювати цей будинок, як вона коридор трішки захоплює, і вони такі, та нам нормально, у нас тут, типу, і так, ок, у нас купа гостині місця, нам нормально. Потім вона захоплює кухню, потім ванну, потім гостьову спальню і так далі. І вони в певний час, вони просто розуміють, що вони мають піти. Вони не можуть там залишатися, це небезпечно. І, власне, це те, що відбувається прямо зараз з нами. І, ну, тобто, якщо ми цю силу не зупинимо, то вона захопить весь наш дім. Тобто це така дуже абстрактна метафора з одного боку, з іншого боку дуже все зрозуміло. І я просто від неї відштовхнулася, щоб розповісти через свій власний досвід, бо для мене, для моєї сім'ї ця війна теж почалася 2014 року. Мої батьки з Луганську, я з Луганську. Я просто поїхала дуже давно, але вони поїхали 2014 року. І, тобто для них це був другий переїзд. І, власне, це те, що ми маємо залишити свій дім, це, власне, відбувається для нас друге, як і для багатьох українців. Тому, власне, народилася ця концепція, і навколо неї виявилося, що ми маємо дуже багато цікавих творів мистецтва. І художники, власне, не претендують на те, що це прям якась глибока рефлексія на воєнні події. Тобто, я думаю, що ми багато років будемо це проходити, цей, власне, досвід, і ці рефлексії будуть мінятися, і якісь, бо дійсно для якихось, можливо, монументальних висловів потрібен час і простір, да, відстань, точніше, не простір, відстань. Але наразі у нас нема з вами часу, да, і ми знаємо, що ми маємо бути реактивними, тому це дійсно така дуже швидко створена виставка, але мені було дуже важливо зафіксувати цей час, бо він також, да, початку, да, ми не знаємо, скільки це буде тривати, але цей художній, якби, світ, да, він якось реагує, і важливо сказати, що це не просто твори самі по собі, це історії художників, тобто кожен твір має опис, власне, або твору, але обов'язково, або ні, да, іноді це просто назва, але обов'язково є історія художника. Тобто нам хочеться, нам, коли кажу про нас, це моя команда, бо я не створила виставку сама, це купа людей, які долучені до проєкту. І нам всім хотілося, щоб глядач, коли він приходить до виставкового простору, щоб він мав цей діалог із художником один на один. Да, бо коли ти дивишся новини, ти бачиш якусь загальну картину, насправді іноді дуже красиво, бо красиво в самому жахливому сенсі цього слова, але це така дуже потужна якесь зазвичай зображення, і це те, що роблять новини, да, вони показують тобі таке, щоб ти просто не міг зупинитися дивитись на це. Ось, а виставка, вона не показує жахів,
Да, вона показує, вона розказує ті персональні історії, і якби ти, звісно, твори мистецтва можуть бути досить вражаючими, але головне завдання – це те, щоб воно якось проникло глибше. І мені здається, що художні, якась персональні історії художників, вони проникають глибше, ніж просто через там екран монітори, ти можеш щось відчути. Ось, тому... Катю, а як європейська публіка сприймала ці виставки? Це цікаве питання, тому що нема ніякої європейської публіки. Тобто є певні країни і міста, ну, країни, мабуть, так? І в кожній країні є своя повістка, тобто свій контекст, своя мова, своє розуміння ситуації, своє відношення до ситуації. І свій взагалі якийсь вайб того, як вони відвідують там мистецькі події, чи є ця частиною їхнього життя і так далі. Тому у нас був досвід Берліну, у нас був досвід Риму, і от зараз там я позавчора приїхала в Амстердам, і це просто різні планети. І, да, в Берліні було, ну, в Берліні було дуже багато підтримки, багато людей на виставці. Ми опинились в класному місці. Альте Мюнце – це такий старий майнетний двір в самому центрі Берліну. Була класна команда, яка нам допомагала. І тут важливо зазначити, що взагалі відношення німців до війни, воно таке дуже обережне, да, тому що вони проживають свій власний досвід, і вони, ну, тобто вони не те, щоб все ще відчувають провину за Другу світову війну, але вони відчувають велику відповідальність, і тому у них є ну, тобто, певний дискурс, як вони комунікують про все, що з війною пов'язано, да, чому вони там не дають зброю, чому, ну, і, тобто, з одного боку, вони налаштовані якби дуже класно до українців, з іншого боку, вони купляють газ за рублі, ну, тобто, таке дуже дипломатичне суспільство. І люди, там, особливо там старшого віку, вони, ну, так з цікавістю і з повагою до цього ставляться. Молодь взагалі просто пре отак толпами, тому що вони в контексті, вони розуміють, що це все жахи. Ну, тобто багато і акцій, і мітингів і так далі. Тобто контекст зрозумілий. А коли ми приїхали до Риму, так, я була певна, що ми опинимось в тій самій ситуації, ну, тобто, що там Рим, Берлін, 1000 кілометрів. І в Римі виявилося, що взагалі вони не такі активні, тобто у них купа всього відбувається, але у них плюс 35 градусів тепла, у них така безкінечна Дольче Віта, вони взагалі не хочуть занурюватись в якісь політичні дискусії. У них там свій референдум ще був в ці дні, і вони такі, і ще вони дивляться російське телебачення, тобто там є такий загальний контекст, що не все так однозначно, що це НАТО спровокувало Путіна, тому він напав, а Україна просто там, я говорю, давайте ми приїдемо в Маріуполь і зустрінемось з вами там, і подискутуємо на тему кого, того, хто на кого напав і чому. Тобто у них є таке дуже зверхнє трошки відношення, не у всіх, я не можу казати за всіх, але кожна моя екскурсія, ну, тобто якщо в Берліні все зрозуміло, всі ридають і так далі, то в Римі вони такі, а ви точно впевнені, що Зеленський не маріонетка? Ну, тобто ця пропаганда, вона дуже потужна, плюс треба розуміти, що в Італії дуже потужні економічні відносини з Росією, і вони так швидко не закінчаться. І тому ти приїжджаєш туди теж зі своєю темою, починаєш працювати, власне, з цим контекстом, і стикаєшся з зовсім іншими проблемами. Ось. І, власне, зараз ми в Амстердамі, у мене відчуття, ну, знов буде по-іншому. Ми знов опинилися, ну, тут буде дуже багато підтримки, тут в тому числі політичної, художників багато підтримують, були виділені великі кошти на резиденції для художників українських і так далі. Тобто я зможу сказати за тиждень, да, у нас відкриття наступного
чи наступної середи. Я зможу сказати, як воно буде, але вже зараз ми відчуваємо дуже багато підтримки. Локація, власне, де ми проводимо, це просто величезний ангар в такій креативній частині міста НДСМ, яка називається. Тобто це такий старий порт і док, де просто ремонтний такий завод. Ось, і тут просто, ну, тобто величезні склади, фабрики і так далі. Ось, і нам дуже допомагають локали і знаходять нам, ну, тобто всіх, хто має працювати, допомагають нам з промокампанією і так далі, і так далі. Ось, тобто ми отримуємо зовсім іншу підтримку, і тут зовсім інше відношення, наприклад, ніж в Італії. І я не могла б навіть подумати про те, що так буде відбуватися. Мене одна ремарка. Якщо захочете, прокоментуйте це. І буде потім питання. Дуже дивно, я дуже багато дивлюся західних медіа постійно. Коли ми говоримо про німецький вплив, тобто про вплив російської пропаганди, так, те, що ви сказали, те, що ми чуємо з Німеччини, скажімо, чи з особливо з Італії, дуже дивна насправді ситуація. Якщо в Італії є окей проговорювати наратив, що це НАТО спровокувало, тут виходить дивна ситуація насправді шизофренії. Адже Італія є одною з країн-засновниць НАТО. Тобто це Італія, значить, спровокувала. Отже, це дуже дивно, як насправді російська пропаганда десятками років, спочатку радянська насправді, потім десятками років розмивала ідентичність. По-перше, хто ти є, так що Італія – це засновниця НАТО. Отже, Італія є причетна до НАТО, Італія є відповідальна за НАТО, як країна-засновниця. Ну, тобто це не новий член НАТО. Італія з 54-го року є членом НАТО. НАТО створилося в кінці в 49-му, так нагадую нашим слухачам. Це дуже-дуже дивна, страшно небезпечна, передовсім для італійців або німців. Ми можемо ще зрозуміти Австрію, яка не є членом НАТО, і яка є оточена членами НАТО, і, ну, якось її нейтралітет або цю ситуацію можна зрозуміти, вона поза будь-якою загрозою, адже зі всіх боків оточена забрала НАТО, але Італія є засновницею НАТО. Це вкрай дивний наратив, що в бідних, що російська пропаганда не робила в головах бідних італійців, якщо вони себе таким чином політично відчужують. Є ми, є і НАТО десь провокувало, але НАТО – це, дорогі італійці, це ви передовсім. Да, це дуже важливо, що ви кажете, тому що там є такий дискурс, що є політики, які приймають рішення, а ми прості люди, ми нічого не можемо з цим зробити. Тобто, да, вони дійсно це дуже розділяють, на жаль. А як насправді італійська або німецька, берлінська або римська мистецьке середовище, я знову хотів сказати тусовка, мистецьке середовище, як воно сприймає цю виставку? Наскільки вони є чутливими, наскільки вони емпатійні до того, що намагаються їм показати через свій приватний мистецький досвід наші митці? Просто ж мистецьке середовище, воно взагалі емпатійне, да? Тобто має це розвинуте дуже критичне мислення, і вони працюють з гостро соціальними темами. Тому, якщо б ми могли робити виставку тільки для креативного середовища, да, ми б її робили, бо ти там отримаєш дуже багато фідбеку. І це більше було в Німеччині, тому що, власне, просто тусовка, в якій ми опинилися, була
Ну, тобто ми одразу були всередині, бо сам арт-простір власне залучав своїх резидентів, гостей і ну, то. В Італії, на жаль, такого не було, і ну, тобто я відчула взагалі більший фідбек від Німеччини в цьому сенсі. Але загалом ми мали поїхати саме до Італії і опинитися саме в середовищі, яке не позитивно до нас налаштоване, тому що там, де все і так зрозуміло, чого туди їхати, да? А тут ти працюєш з думкою, яка протилежна від твоєї, і ти маєш донести, тобто, ну, так, доводити комусь щось немає сенсу, але ось у нас є художники, і вони просто розказують свої історії, ти виходиш з цієї виставки, і далі ти щось, власне, робиш цим відчуттям, да? Ти в ідеалі змінив свою думку, якщо вона була проросійська. Звісно, це не трапилось кожним глядачем, і я не можу на це претендувати, але мені здається, що саме це важливо, що люди, які були проти, у них з'явилися сумніви. І в цьому сенсі, ну, найважливіше це робити не для креативної тусовки, а для всіх інших. Я ризикую бути вкрай нечемним, але той скандал і та скандальна відмова, так, яку зробила галерея в Газі, привернула ще більше уваги до вашого проєкту, та й слава Богу, так, як казав один геніальний англійський поет, немає значення ганять чи хвалять, головне, щоб говорили, головне, щоб, ну, не забували. Це, ну, так працює, на жаль, якби сучасна медіа, вже понад 100 років, треба волати, треба зробити щось таке волаюче, шокуюче, щоб просто бути побаченим. Що значила ця відмова, про що це насправді? Ця відмова і звинувачення в те, що це занадто політичне мистецтво. Ми, власне, це формулювання винесли в заголовок нашої з вами розмови. Наскільки доречними є відмова цієї європейської галереї, коли вони відмовляються виставляти ваш проєкт? І про що це? Занадто політичне мистецтво. Ну, мені здається, це в першу чергу про страх, що а якщо все піде не так, і нам прийдуть і настучать по голові. Ну, тому що їм настучать по голові? А? Їм, маєте на увазі, їм наступить по голові? Звісно, а якщо Україна програє, що тоді буде? А ми тут підтримуємо. Ну, тобто, я думаю, що це, ну, а як можна інакше пояснити занадто політично? Тобто, війна занадто політична, так, ми знаємо все це, ми в цьому живемо. Весь, якби вся Європа зараз занадто політична, бо всі розуміють, що світ не буде більше таким, не тільки для українців, а, власне, для кожного. Просто для них це питання комфорту, для нас з вами це питання життя і смерті. Це трішки різні категорії, але все, ну, тобто, вони відчувають, що вже, типу, не дуже стало. Маєте на увазі, що це така, тобто, якби вони могли сказати, ми втомилися, я, ну, не про голландців, не про бельгійців чи німців, про центральних, про європейців, власне, кажучи, бо європейський проект на цій темі заснований. Що я маю на увазі? Ми вже трохи втомилися, насправді, виснажені від постійних спогадів про Шоа, про геноцид євреїв, про Голокост. Ми втомилися. Скільки ж ми втомилися від Герніки. Давайте вже якось заспокоїмося з цією Гернікою, Пікассо, з цим Далі, і з цими всіма жахами війни. Так, дайте нам щось позитивне, дайте нам щось, що не буде спірним питанням. Да? Тут якби, чому виник взагалі цей скандал, я думаю, тому що це Гаага. Гаага, де, власне, всі мають перестати перед судом. Да?
Тому так це було так дивно, що ну ладно б там нам відмовили б де завгодно, але не в Гаазі. Бо ну тобто ідея була така, і ми ж досить довго розмовляли про те, щоб там цю виставку можна зробити, і ми подумали, що було б класно зробити якусь акцію, якийсь художній перформанс там на центральній площі, да, який би власне ну тобто. Щоб вийти за межі галереї, да, щоб власне цей художній вислів був почутий за межами території мистецтва. Ось. І тому я, звісно, не була готова отримати таку чесну відповідь, хоча це класно, що вони так відписали, тому що я певна, що мені ще 200 галерей і музеїв відмовили, вони сказали, що у них нема простору, але вони так само втомилися від цього питання українського, і вони не знають, що з цим робити, тому що тут же, якщо не все так однозначно, розумієте, то тому ось ти даєш простір українським художникам, а тоді його треба дати російським художникам, чи як це робиться? І вони не розбираються до кінця, у них є ця позиція типу нейтралітету нібито. Але чи можемо ми бути в нейтралітеті, якщо, ну тобто, ця війна економічно, принаймні, да, вона виходить вже за рамки війни в Україні. Тобто вони відчувають, звісно, Росія відчуває санкції, але вони також відчувають ці економічні зміни, які їм не подобаються, і вони все одно закривають на це очі. Катю, у мене цікаве питання. Підкажіть, за якими критеріями ви відбираєте роботи сучасних митців, і чи з'явились нові імена серед артистів саме під час повномасштабного вторгнення? Питання від Анки Мишковецької. Я спостерігаю за практиками зазвичай. Іноді декілька років, але, звісно, є художники, які молоді, ну, молоді в сенсі emerging. Більшою частиною все ж таки виставка сформована з тих художників, за ким я, за чиїма практиками я слідкую. Але мої колеги, бо, ну, тобто у мене в команді зараз десь 7-10 людей, і ми також спілкуємось, вони надсилають мені, якщо щось з'явилось цікаве. Наприклад, я не знала, я не працювала раніше з Михайлом Раєм, який, власне, прямо зараз знаходиться в Херсоні, в окупації, він вирішив, це було його рішення залишитися там. Тобто у нього є дуже потужний твір, який є важливою частиною експозиції, да, і я нічого про нього не знала раніше. І є декілька таких художників. Тобто, я думаю, що першим критерієм є все ж таки якийсь потужний художній вислів, да, неординарний. Ну, тобто, мені цікаво, звісно, медіа має значення, зараз менше, але зазвичай так. Тобто, зараз це можуть бути малюнки, але хочеться також бачити якісь інші форми. Тобто зараз, наприклад, якщо б нам треба було поповнювати експозицію, то, скоріш за все, я б звертала увагу на інші медіа, ніж просто так. Бо цього вже достатньо, і хочеться, щоб у глядача теж було широке сприйняття. Дуже важливо, щоб все ж таки це було це була якась персональна історія, а не просто, не знаю, український флаг. Або зрозуміло, так далі. Тобто якісь щось, що може спровокувати якийсь діалог з глядачем, да? Можливо, щось, що може йому зрезонувати. І, власне, тут також працює персональна історія. Далі ти просто дивишся на цей твір і розумієш, наскільки він тобі відкликається. Питання від Андрії Майовець. Якщо не секрет, звідки ви черпаєте, надихаєтесь креативом у вашій творчій праці, особливо зараз, і що не дає якби зупинитися? Що дає сили? Власне, робота дає сили, мабуть, це найголовніше. Тобто, чому, власне, Art Support Ukraine створився от так от
просто в перший день війни, тому що це практика, як, ну, тобто, якщо в мене є заняття, якщо я знаю, що я можу бути корисна, якщо у мене є якась ціль, да, я просто починаю їй займатися. І тоді я, ну, бо мені здається, на початку війни ми всі дуже були, звісно, перелякані, і особливо ті, хто були в там гарячих точках, і люди або волонтерили, або просто пробували щось робити, бо нічого не робити неможливо. Тому я не думаю, що те, що я багато роблю, це привілеє, чи це скоріш просто моя спроможність виживати, бо ну, якщо в цьому є користь, да, і ну, тобто я буду цим займатися, бо інакше чим. Що надихає зараз, власне, мене надихає моя команда. Ми по дорозі зустрічаємо дуже багато класних людей. Там або в Німеччині, або от зараз в Амстердамі, і це дуже класні команди, які надають і сили, які допомагають, і у яких я також вчуся. На початку я зовсім не могла, ну, тобто, коли ми приїхали до Німеччини, тобто, у нас є, наприклад, якийсь там day off, і я просто думаю, треба піти в музей, бо я ж в Берліні, я маю піти в музей, і я не можу. Єдина виставка, яку я відвідала за 3 місяці, це була виставка про Бейрут. І Бейрут, власне, як ви знаєте, це, на жаль, місце, як культурне середовище, яке більше не існує, але в 50-х роках він був дійсно таким дуже потужним, демократичним, розвинутим, вільним і так далі. Там був такий європейський двіж дуже класний. Ось, і потім, власне, там почалася війна, і все це було знищено, і от там показується історія від розквіту такого, да, до того, що там відбувається сьогодні, і сьогодні там не відбувається нічого. І це, власне, єдина виставка, яка, я не можу сказати, що вона мене надихнула, бо я була абсолютно розгублена, коли з неї вийшла, але, ну, тобто, це було важливо відвідати. Щоб зрозуміти, як взагалі працювати з темою війни. Да? Ну, тобто в мене є якийсь певний досвід, але це був свіжий досвід, і він був важливим. Ось, але вже потім я потрошку почала повертатися до музеїв для того, щоб, ну, тобто, треба ж розуміти, як я дивлюсь на експозицію. Да? Я ж, коли я йду в музей, я не дивлюся на інсталяції картини, я дивлюсь, як приклеєна табличка. З яким аракалом, яким шрифтом зроблено, який вхід, що там освітлено. Ну, тобто, мій спосіб справлятися з невизначеністю – це йти в музей і дивитись, як там прикріплено цей шматок дерева, на якому висить ця картина до тієї стіни. І воно мене, ну, тобто, воно дуже відволікає. Тобто, якось так, експозиційна терапія в мене. Клас! Клас. Так. Чути погляд професіонала. Як це? Майстра. Це дуже важлива річ. Так, я собі уявляю, ну так, Бейрут це страшна поразка, і це та дуже песимістична кадрування, та, в часі. Очевидно. Катю, якби ви хотіли залучити в свій проєкт комунікації мистецької з українськими митцями найвідоміших, відомих або менш відомих, актуальних, живих, сучасних митців світових, хто б це міг бути? Кого би ви хотіла? Оу! Да, це класне питання. Я не певна, що на нього може народитись так швидко відповідь. Але, ну, тобто, мені подобаються якісь окремі художники. Мені подобається, як вони працюють, наприклад, той же JR, да, який французький художник, який працює з публічним простором. Але є дуже багато художників зі Сходу, наприклад, з дуже схожим в певному сенсі досвідом за нашим.
І от я була ж також на Венеціанській бієналі цього року, яка повністю присвячена, ну, не повністю присвячена, але там дуже багато фемінного мистецтва і взагалі просто мистецтва, створеного жінками, і вони ніколи не були представлені в такій кількості в процентному відношенні на бієналі. Тобто там є дуже багато потужних художніх висловів, і я, власне, скоріше опиралася на не на імена художні, а на якісь твори, да, які були мною побачені. Якщо б я мала створити якийсь проєкт окремий, не знаю, присвячений не темі війни, да, а якимось більш глибинним, скажімо так, питанням, можливо, також пов'язаним з війною, але, скажімо, вже з таки якимись певними рефлексіями, то я б збирала цей проект власне з таких творів, бо воно в мене кадрується в голові, тобто воно відкладається на руки, і потім я це дістаю як пазл і збираю. І мені здається, що зараз дійсно дуже дуже багато цікавих жінок-художниць, в тому числі світових, і от те, що я побачила на бієналі цього року, мене сильно вразило, бо це нікому не відомі імена, але вони точно заслуговують на те, щоб їх побачив світ. Катю, можемо поговорити про тему канселінгу російської культури? Як мінімум в сфері візуального мистецтва, наскільки вам болюча ця тема? Поясню сенс мого питання. Ви згадали резиденції. У мене був досвід, я 2 дні десь дивився найрізноманітніші європейські резиденції. Я мушу визнати європейські, не в англосаксонському світі, не далі, от в континенті. Дуже багато з них це були, як би це сказати, примирюючі резиденції, де і росіяни, і українці. Багато з них було зумисне росіяни-українці. Я не впевнений, наскільки доречно, то такі речі було би робити зараз, але це, ну, якби їхнє рішення на їхньому сумлінні і на переважно роздратівливі реакції з українського боку. Це їхня справа. Чи можна говорити про мистецтво, про канселінг Росії? Наскільки російська культура, на ваш погляд, є токсичною? І чи можна говорити про такий канселінг російської культури в візуальному мистецтві? Я весь час про це думаю. З одного боку, ну, тобто я абсолютно погоджуюся з тим, що російська культура має бути поставлена на паузу. Ну, тобто, це означає це канцелінг, так, мабуть. Тому що, якщо дуже просто брати, да, такий верхній слой, якщо культура, яка в якій є, не знаю, Достоєвський, Толстой і так далі, вона може винищувати іншу культуру, то, мабуть, з нею щось не так. І тому ми маємо поставити її на паузу, щоб розібратись, що не так. Ну, тобто ми з вами розуміємо всю цю риторику імперіалізму і так далі. Але в Європі це не дуже зрозуміло. І треба тоді задати глибше питання, а навіщо її ставити? Навіщо, да, ми робимо цей канцелінг? Просто тому, що йде війна і, типу, вони агресори. Тобто, якщо ми на цьому рівні розмовляємо з європейцями, вони не розуміють. Якби цей дискурс імперіалістичний, його треба пояснювати. А для того, щоб пояснювати, має бути діалог. І тоді треба розуміти, з ким цей діалог має бути. Бо він має, знову ж таки, вестись на самому високому рівні, да, з міністерствами культури, з директорами великих музеїв, там, говорити про це на конференціях. Бо якщо ми просто приходимо до резиденції і кажемо їм, знаєте, це неправильно так робити, вони не розуміють, в чому проблема. Це дійсно смішно, що вони так, але ж у них не все так однозначно, тому чому, яка проблема тоді? Ну, тоді трішки росіян, трішки українців, і ми потім визначимось, на чиїй ми стороні. От, вони поки ще не розуміють, що це так не працює, але, ну, тобто, і це, знов ж таки, це питання не до них, а до нас,
як ми комунікуємо українську культуру на захід, да, або на схід, просто за межами. Бо російська пропаганда була дуже потужна. Вона дуже потужна у Франції, вона дуже потужна в Італії, і у них там все схвачено. Да, і тому дуже важко зараз зайти туди з українською культурною дипломатією і починати розказувати, особливо коли у нас немає таких ресурсів, які є у Росії. Тобто ми не робили величезні виставки, які приїжджали з Ермітажу, да, і не проводили туди свої яйця Фаберже, да, і це було ж не тільки останнього року. Воно ж отак от тримається, ну тобто дуже-дуже багато років. Тому що Росія, власне, дуже добре розуміє силу культурної пропаганди, і вона її продовжує. І поки у нас іде тут війна, вони там продовжують на цьому фронті теж вести свій бій. І вести його досить успішно, просто за рахунок того, що у нас у них більше ресурсів, так? А ми нічого не робимо. Тобто, я думаю, що ми маємо, ну, тобто, дуже потужно тут виступати з цим питанням. І це, ну, якби це я розумію, що це легко сказати, але насправді дуже важливо на самому високому рівні і на там, де можливо, на будь-яких культурних подіях робити ці панельні дискусії, конференції і так далі. І тоді на цій резиденції буде спускатися завдання. Ну, тобто, ясно, що це не працює як в тоталітарній державі, але тоді, коли питання зрозуміло, да, зрозуміло, що українські художники, вони, ну, тобто, вони не те, що залишились без роботи, вони залишились без дому, ну, іноді в буквальному сенсі, вони залишились без кар'єри як такої. Да, і ми просто в нерівному положенні, і нічого не загрожує, може там щось загрожує свободі якихось російських художників, тому вони поїхали, але точно нічого не загрожує так само життю. Да, тому ми не в рівному положенні, я не думаю, що ми маємо отримувати рівні якісь привілеї від цих європейських партнерів, ну, тобто це просто нечесно. Ось, тому ми маємо поставити цю Росію, російську культуру на паузу, щоб розібратись з питанням, що вона несе із собою, ця культура. Остання тема до розмови, бо наш час поволі підходить до кінця. На ваш погляд, це вже цілком філософське питання. Що вона несе з собою? Чи є в ній хиби? Чи повернемося ми до неї? Чи є в ній, тобто є хиби після, ми віримо, перемоги, розвернемося і знову легше будемо її сприймати. Як на вашу думку? Ну, російську культуру ж ви маєте. Так, російську культуру, так. Як мінімум в Україні. Ну, на жаль, це сусідство надовго, да? Тому якщо метеорит не впаде, то це надовго, і нам треба зрозуміти, як ми будемо з цим жити. Да? Ну, тобто, це питання із майбутнього, але воно перед нами стане. Я думаю, що, ну, тобто, як би мені хотілося, якщо ви вже задаєте філософське питання, я скажу, як би мені хотілося. Мені хотілося, щоб Росія програла якнайскоріше. І тоді, разом з тим, що вони програють просто, ну, якби фізичну війну, да, вони так само мають зрозуміти, да, визнати, що ця культура колонізаторська, імперіалістична, вона не може продовжувати так само, як воно було до цього. Да, бо були інші імперії, да, була Британська імперія або Французька і так далі. І вони в певний момент вони зрозуміли, що це не може так більше продовжуватись. Вони змінили цей імперіалістичний дискурс. Більш того, наприклад, Британський музей наразі зробив дуже класний проект, де ти йдеш просто з AR, ну, з доповненою реальністю, і ти читаєш про твори мистецтва, які там є, ну, або артефакти якісь, да, якісь єгипетські там, не знаю, скульптури.
І потім вони розказують тобі, вони ж розказують тобі, що це було привезено після війни, да, що, ну, тобто, що воно з'явилося тут не просто так, що, тобто, воно було викрадено або ще щось. Інше питання, що ніхто, багато хто не хоче це обратно, бо вони не знають, що з цими артефактами робити в тому ж Єгипті, бо їх ніхто не буде так захищати і презентувати і так далі. Але дуже важливо, що Британія і інші держави, вони признали те, що це було наше минуле, воно було жахливим, ми колонізували інші країни, ми крали мистецтво і так далі. І ми не є цим сьогодні. Да? Ми хочемо це в нашому британському музеї, тому що ми хочемо презентувати це всьому світу. Але ми, ну, тобто, нам дуже жаль, що так сталося. І ось ми готові до діалогу, що ми можемо з цим зробити. І Росія, не, ну, у них немає такого дискурсу, звісно. Тому що якщо ви знаєте, ну, то точно ви знаєте, що вони апропріюють так, вони проголосували. І культуру, і мистецтво, і ми знаємо, що вони називають Соню Доленев російською художницею, і Рєбін них російський художник, і Малєвич них російський художник, і так далі. Ну, тобто, купа-купа людей. І це все підписано в музеях. От, наприклад, я була пару років тому в Лілі, і в Лілі є класний музей сучасного мистецтва, там висить картина Соні Доленев, і вона підписана. Якийсь там... Жданськ, щось, ну, це місто, вона ж в Одесі народилася, але вони цього не знають. І воно написано, оце там Гданськ якийсь і Російська імперія. І отут це дуже, типу, маленький підпис, але дуже важливо, бо це велика проблема. Тому що ніяка інша країна в світі не підписана. Ви ж не бачите, що підписана там Французька імперія або Австро-Угорська імперія, якщо художник там народився. Там написано Австрія або Франція. А дискурс щодо, ну, тобто Російська імперія, вона так і залишилась. І це дуже важливо, бо французи це не могли самі вигадати. Їм це було нав'язано, власне, да, як і все інше. І це такий дуже маленький приклад того, як, власне, діє російська пропаганда. Тому треба починати зверху, щоб такі маленькі підписи в музеях, вони були представлені вірно. Да? І там просто може бути написано, там, Born in Ukraine. Да? Вона взагалі була єврейкою. Да? І, ну, і тому я думаю, я спробую згадати питання. Да. І тому я мрію про те, щоб коли, власне, війна буде Росією програна, то вони, бо вони самі це не визнають, да? Тобто світ має натиснути на них, щоб в тому числі вони відмовились, да, від свого колонізаторського минулого, від свого імперіалістичного дискурсу. І якщо вони хочуть бути частиною сучасного світу, да, якось, ну, частиною в сенсі активно якось взаємодіяти з цим світом. Ось, і тоді, звісно, ну, тобто, можливо, тоді варто переглянути те, чим є ця російська культура, але, ну, тобто, зараз я не готова це обговорювати. Ще останнє філософське теж питання. Колись мене... коли вчився, закінчував, а може вже в аспірантурі був на філософському факультеті, у нас була дискусія, чи винні ідеї, чи винний Маркс в марксизмі. Ну, дуже гарна дискусія. І я для себе особисто склав цю думку, бо, скажімо, в вже мало відомого тепер Маркса, але героя всього ХХ століття, Карла Маркса, є дуже гарна фраза. Вона звучить таким чином. Людина – суб'єкт соціальних стосунків. Крапка. Все, нічого більше. Вона не суб'єкт мистецтва. Тільки соціальних стосунків. Цим починається і закінчується. Отже, чи винні ідеї філософи? Для мене так. Тому що ця фраза, з цієї фрази створюється тоталітаризм. Там немає ні мистецтва, ні релігії, там немає більше нічого. Там немає, наприклад, сім'ї, там немає кохання. Там є тільки соціальний дискурс і нічого більше. Сім'я ефективна, чоловік, жінка, багато дітей, продукування,
виробників – все. Тобто Маркс це створив. Чи відповідальна або ж винна класична російська культура в тих жахах, які, я думаю, за частково і за наказами своїх командирів роблять російські солдати з українським цивільним населенням? На вашу думку? Я думаю, що просте, звісно, проста відповідь була б, що так, вона винна, але я не можу так сказати. Бо якщо ми з вами подивимось, да, на те, як, власне, Росія відноситься до своєї культури, тобто вона увесь час дивиться в минуле. І в цьому минулому відповіді нема. Тобто, звісно, ми можемо казати про те, що там Лермонтов кончений на всю голову, да, і що, ну, власне, з цього і будується російська культура. І, ну, тобто, він таке чинив, тому там ці, власне, росіяни, які зараз на Україні, вони чинять те саме. Але тут немає прямого зв'язку. Я думаю, що російська, ну, тобто, що якщо б Росія була вільною країною сьогодні, вона переосмислила свій досвід, і вона б критично подивилася на це минуле і взяла б з того те, що достойно уваги, да, те, що дійсно можливо цікаво, да, якісь є певно, ну, тобто там де точно є талановиті люди, да, в тому числі, скоріш, ну, тобто якщо дивитись на той же російський авангард, наприклад, окремо від українського авангарду, да, там є цікаві художники і так далі. Тобто є, я певна, що люди є, але, ну, тобто, чи достатньо цього, щоб сформувати, ну, тобто, загальну якусь картину про російську культуру сьогодні? Ні. Але вони вибрали інший шлях. Вони вибрали шлях пропаганди, вони закреслили все минуле. Тобто, на що спирається зараз, якщо, ну, тобто, є певні якісь вислови, навіть путінські, які, ну, тобто, вони просто на голову не налазять, де він використовує якісь вирвані з контексту фрази російських письменників, да, для того, щоб, власне, замотивувати свій народ. Тобто вони увесь час звертаються або на 100, або на 200, або на 300 років назад, і він порівнює себе з Петром І і так далі. Тобто мені здається, що це просто деградація цієї культури, навіть якщо вона колись була. Це те саме, якщо б французи зараз, да, або, не знаю, британці, вони б увесь час обрачувались назад, да, хоча, ну, тобто, те, що є сьогодні і в європейській там літературі, і мистецтві, і так далі, це набагато цікавіше, да. Але для того, щоб воно могло виникнути тільки у вільних демократіях, да, і розвинутись. І тоді ми можемо так само там спиратися на якийсь досвід, да, і якийсь бекграунд, який у нас був до цього, але не просто дивитись на нього так, да, а переосмислити його. І от Росія, вона не переосмислила свою культуру, тому все так погано. Ми мало усвідомлюємо собі часами, бо ми довго, ну вже 30 років, на мою думку, перебували теж в цьому пострадянському, ще такому дивному якби, культурному просторі, дивних культурних наративах. Але, по-перше, народи час від часу змінюють свій канон. Нормально, коли це відбувається 20-25 років. Та? В сенсі, коли я гостив колись одного американського поета, запитав, а там Джон Дон все ще класик, чи його черговий раз замінив Шекспір? Чи тепер Шекспір класик? Чи Шекспір, тому що 20 років тому Шекспір не був класиком, а він знову класик. Так, це зараз у вас відбувається. Хто там класик, хто не класик? Після війни німецька культура змінила свій канон. По-перше, вона переглянула те, що було. Друге, те мистецтво, яке, ну, прямо, коротше, нацизм винищував, фізично винищував на рівні людських життів. Зараз є класиками. Те, що відбувається також в Австрії. Те, кого італійці винищували, зараз є класиками. Тобто нам, очевидно, їм треба буде дуже серйозно, дуже багато змінювати.
Думаю, що і нам треба буде багато чого змінювати, щоб вирватися з якихось, я не говорю про російських, але точно пострадянських, недолугих, шкільних парадигм, які теж, мусимо визнати, на голову не налазять. І з цього всього українського мистецтва і української культури створюється хіба лубочок і культурка залишається. Нам теж треба буде це все змінити. Катю, дуже дякую за розмову. Дякую за ефір. Дякую, Юра. Бажаю вам не здаватися. Успіхів. Нам терпіння. Нам вижити. Нам спокою, здорового глузду, доброго смаку і перемоги. І хай Господь береже нашу батьківщину. Нам всім перемоги. Дякую.